покохай її.
який раптово потрапив у халепу. Чи ровеньку, а мабуть австрійку.
Тільки ми щось запорпались, уперлися в якусь перешкоду. З заходу по Австрії вже наступали американці. Часом батарейний радист ловив їх не так, і далекі перемовини англійських.
Я вискочив з вогневої і, накульгуючи на побиту ногу, перейшов у місток, переліз шрапнель.